Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. У селі Сокільники, що на Львівщині, скандал. Там на місця у дитячому садочку можуть претендувати лише обрані діти. Сокільницька сільська рада ухвалила таке рішення, що претендувати на місце у дитячому садочку можуть ті діти, у яких хоча б один з батьків прожив у селі понад 15 років. А що робити іншим? А ті, що живуть менше 15 років, права ходити у дитячий садочок немає. І от село розділилося тепер на старожилів, на корінних, і тих, що те, що кажуть, панаєхавші. Але ж, і це викликає у людей, які живуть менше 15 років, у Сокільниках обурення. Ну чому так відбувається? Чому не маємо права ходити у садочок, віддавати своїх дітей? Щоправда, парадокс в тому, що дитячого садочка у Сокільниках досі ще немає. Його будують останні 10 років, ну і ніби обіцяють добудувати вже до кінця 22-го року, тобто до кінця наступного року. Іро, а скільки ж дітей претендують на те, щоб потрапити в цей садочок? І скільки садочок може прийняти дітей? Хороше питання. У садочку 75 місць планується, а дітей в Сокільниках живе понад 300, наскільки я знаю. Так, 300. Ми, до речі, зв'язалися із головою Сокільницької громади Тарасом Силимою, і він нам сказав, що ініціаторами цього рішення стали, увага, самі мешканці села. А місцеві депутати внесли зміни до постанови Кабінету міністрів. І, власне кажучи, нічого протизаконного Тарас Михайлович в цьому не вбачає. Давайте послухаємо позицію голови сільради. Є постанова Кабінету міністра від 2003 року, де приписані конкретно діти, які мають переваги там при поступленні. Це є діти-сироти, діти загиблих в АТО, це є діти прокурорів, це є діти силовиків. Цей пункт, який ми додали, що переваги мають також, що батьки тут проживають на цій території. Ну, власне кажучи, це позиція голови сільської ради, і він долучитися наживо до нашої розмови, на жаль, не зміг. Його звати Тарас Сулимко. Ну, хотілося б, звичайно, наживо поспілкуватися з Тарасом Михайловичем. Ну, шкода, не зміг. Так само вчора ми спілкувалися з мамою Наталкою Кінзерською, і вона, на жаль, сьогодні до нашого ефіру не змогла долучитися. Вона мама 4-річної дитини і змушена возити її в садочок, власне кажучи, із села Сокільники аж до Львова. Жінка нам зізнається, що це страшенно незручно, але інших варіантів у неї просто немає. Ну, а от після новин про розподіл мешканців вона зрозуміла, що на місце в садочку може просто не розраховувати, тому що у Сокільниках живе лише півроку. І вона мала бути сьогодні з нами на включенні також, але в неї захворіла дитинка, тому Наталка не змогла з нами включитися. Шкода, ми бажаємо вашій малечі здоров'я і якомога швидше одужатися, але з нами на зв'язку має бути юристка Уляна Солонюк. Ми зараз ми її набираємо, так? Намагаємося зв'язатися для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі законною є ця ситуація і чи має право, наприклад, голова громади, в даному випадку голова Сокільницької громади, ухвалювати ось ці подібні рішення, коли за таким розподілом, ну ніби ділять дітей там чи мешканців, корінні мешканці, некорінні. Ну, доволі дивна ситуація, дійсно. Так як я послухала синхрон голови громади Тараса Михайловича, то начебто це звучить нібито нічого страшного не відбувається. Ну, але ж 75 місць, а дітей 300. А що робити іншим? А іншим що робити? Друзі, може ви стикалися з такими проблемами? Може зараз ви переживаєте те ж саме, що мешканці цього села Сокільники на Львівщині? Напишіть нам, будь ласка, в наші соцмережі. Ми намагатимемося розбиратися в цій справі, як вже намагаємося розбиратися мешканцями села Сокільники на Львівщині. Я взагалі не розумію, якщо в селі живе 300, є 300 маленьких дітей, садочок будуючи не добудували, і там буде тільки 75 місць, на що розраховували люди, які будують цей дитсадочок? Може, одразу треба його робити більше?
я не знаю, я не фахівець. Можливо, у громади не так багато було коштів, знаєш, добре, що вже добудовують цей дитячий садочок, і це вже насправді перемога, якщо добудують садочок до кінця 22-го року, тому що ми знаємо, що у мегаполісах, наприклад, у Києві, у великих нових мікрорайонах, це взагалі катастрофа і школами, і з дитячими садочками. В мене є приятелька, яка на сьогоднішній день вагітна, живе в новому мікрорайоні, оце, знаєш, у місті Супутнику біля Києві, ну, скажімо так, Бровари. Вона вже записує свою майбутню дитину в дитячий садочок, тому що будують житлові квартали, а інфраструктуру не розвивають взагалі жодним чином. І дійсно, місто задихається, люди не мають можливості віддавати нормально дітей на навчання в дитячий садочок. Дуже все це незручно. Друзі, ну ми намагатимемося розбиратися з цією шокуючою історією. Зараз зв'язуємося з юристкою для того, щоб вона роз'яснила. Але все це на вас очікує після невеликої паузи. Друзі, це твій день. Розбираємося з доволі проблемною ситуацією, яка виникла в селі Сокільники на Львівщині. Там, власне кажучи, мають побудувати дитячий садочок до кінця 2022 року. Але ж суть в чому? Садочок буде на 75 місць, у селі близько 300 дітей, і місцева влада вирішила зробити певний водорозділ. Тобто у садочок мають право ходити діти тільки тих батьків, які живуть більше 15 років у селі Сокольники. А ті батьки, які живуть менше, не мають права водити своїх діток в цей дитячий садочок. І, власне, ця проблема просто провела водорозділ між селянами – на корінних і на приїжджих. Ми вже розмовляли із головою села Тарасом Сулимко. Він, ну, ніби пояснює, чому це неможливо зробити, наводить якби свої аргументи, є в нього своя позиція, але ж так чи інакше батьки все одно зазнають певних незручностей. І тому ми зв'язалися із юристкою Уляною Солонюк. Вона, наскільки я зрозуміла, теж живе в селі Сокільники і теж возить свою дитину до Львова в дитячий садок і не має права вже ходити в майбутній садок просто по місцю проживання. Доброго дня, Уляно. Доброго дня. Скажіть, скільки ви вже живете в Сокільниках? Як давно ви живете в Сокільниках? Я проживаю в Сокільниках за своє. Ага, все життя ви проживаєте. Ну, так. Значить, ви маєте право свою дитину водити в дитячий садочок в Сокільниках? Ні, не маю. Угу. Офіційно я зареєстрована в Сокільниках лише з 2012 року. Зрозуміла. Скажіть, Уляно, а чи законні такі дії з боку Сокільницької сільської ради? Отак ділити батьків на корінних жителів і на тих, що приїхали? Я скажу, законність встановить суд, тому що ми обов'язково подамо позов до суду, але дане рішення містить дискримінаційні норми, воно суперечить. Воно порушує конституційні права. Стаття 24, 53 Конституції України, а також суперечить статті 9 Закону України про дошкільну освіту. Не може бути жодної дискримінації, а дошкільна освіта має бути доступною. Ну, Уляно, але в садочку 75 місць, а діток у селі 300, да? Все одно так чи інакше всім місця не вистачить, і, ну, ніби в голови сільради є свої аргументи, так? А ви з головою сільради Тарасом Михайловичем спілкувалися, ну, просто по-людськи, як він пояснює ще свою позицію? Дивіться, ситуація наступна. В нас понад 500 дітей дошкільного віку, цифра 300 – це лише діти, які нібито подали, батьки яких нібито подали заяви. Хоча офіційно не стартувала жодна кампанія стосовно того, щоб записувати дітей в садочок. І що я хотіла сказати? В нас найбагатше село Львівської області і жодного дошкільного навчального закладу. А цей садочок на 75 місць, про який пан голова так гордо говорить, це садочок, який будується 10 років і який вже коштує 50 мільйонів гривень.
Потрясаюче. Дякуємо, Уляно. З нами на прямому зв'язку була юристка, жителька села Сокільники Уляна Солонюк, яка, власне кажучи, теж має дитину і живе в цьому селі, і теж не має права чомусь водити в майбутній дитячий садочок свою дитинку. А сам садочок будується вже 10 років, як стверджує Уляна, вже на нього витрачено понад 50 мільйонів гривень. Ось така неприємна ситуація в селі Сокільники. Уляна збирається подавати до суду і боротися за права тих батьків і тих діток, яким зараз, ну, ніби не дозволяють ходити в цей майбутній дитячий садочок.